Два перші місця зразковий ансамбль бального танцю «Грація» будинку школяра з Коломиї переміг у міжнародному фестивалі в Києві. В ньому взяли участь дві групи колективу – середня та старша. І обидві позитивно вразили компетентне журі. А от коломиян дещо вразило ведення заходу російською мовою. Запальні чача і латина та неймовірний вальс учасник зразкового ансамблю бального танцю «Грація» будинку школяра з Коломиї вразили глядачів. Два перші місця у міжнародному фестивалі. Зразковий ансамбль бального танцю «Грація» будинку школяра переміг у міжнародному фестивалі у Києві. Диплом за перше місце награждається. Образцовий дитячий танцювальний колектив «Грація», город Коломия, танець конфетті, крапленький. Конкурентів було безліч різних вікових категорій. Приїхали з міста Києва, були на міжнародному фестивалі «Діамант запрошує». Там були різні вікові категорії від 5 років і до 18 років. Ми приймали участь у двох вікових категоріях. Це від 8 до 10 років, від 10 до 14 років. Ми дуже гарні здобули перемоги, ми приїхали до дві вікові категорії, перші місця зайняли. У нас дуже багато було конкурентів, було дуже багато естрадних танців. Ми змагалися в бальних категорії, і тому я вважаю, що ми дуже гарно виступили, і мої діти взагалі молодці. Суперниками коломийських танцівників були в переважній більшості кияни. Проте наші талановиті діти довели, вони гідні виступати на великій сцені і конкурувати навіть з вихованцями столичних колективів. Напевно, було 75% киян. Ви знаєте, я не можу сказати, що було страшно, але хвилювання було. І я дуже тішуся те, що ми перемогу таку здобули саме в київських колективах. Представники кожної вікової категорії виконували по два танці. Середня група «Грації» везла конфеті і дебютувала з краплинками – чуттєвим вальсом. Старша група зразкового ансамблю бального танцю виступала з двома латиноамериканськими танцями – іспанськими мотивами та самбою. Танцівники в захваті від фестивалю. Кажуть, хвилювання були, але вони вірили у свою перемогу. Там було дуже гарно. Ми зайняли перше місце і мені дуже там сподобалося. Я би хотіла ще туди поїхати. І що ми гарно виступили і мені там дуже сподобалося. Це був дуже гарний фестиваль. Було багато людей і колективів, переважно з Києва. Але ми виступили не гірше, найкраще за них. З Києва всі колективи, одні дівчата виступали, то що лише наш колектив з хлопцями ми виступали. І ще один колектив був «Повільний вас», теж з хлопцями виступали. На фестивалі «Діамант запрошує» було багато різних колективів. Були слабші за нас, були сильніші. Ми приїхали туди тільки за перемогою. І без неї повертатися ми навіть не збиралися. Після успішного виступу у керівника колективу вже нові ідеї і плани. Уляна Почемсана мріє, аби її вихованці виступали у курортному місті, показали свої таланти і водночас відпочили. І щоб відпочили батьки, завдяки яким діти мають можливість брати участь у таких заходах. Я дуже хочу дітей повезти на море.
Я хочу, щоб наші діти відпочили і обов'язково, щоб відпочили наші батьки. Батьки наші це заслуговують, так як наші діти. Бо без батьків, ну, практично ми нікуди би не поїхали. Дякуючи нашим батькам, ми маємо можливість поїхати кудись. І це моє таке бажання повести, ну, найпростіше це Болгарія, а дуже хочу у Хорватії. Окрім виступу, діти погуляли Києвом, відвідали цікаві місця, побували на Майдані, де помолилися за героїв Небесної Сотні.